Дуже хороший успішні підбори одеситів. Зараз атака. Ковальчук падає, порушення правил. Все-таки вот рефери. Очень острые пытаются вот за спину все время давать передачи футболисты Черноморца. И с большим напряжением работает защитная линия Карпат сейчас. Это сейчас Ткачук получает, да, желтую карточку? Не, Мартынюк. Мартынюк. Ну, в этом эпизоде фол фиксует рефери. Опасный штрафной. Враховуючи наявність Політила у складі Чорноморця, і недаремно хвилюється Павло Кучеров. Ну там і Фонтанелло. Політило і Фонтанелло. Созвучні фамілії. Питання в тому, забили чи не забили. Ну і просто Андрій Тлумак проти них. А тут зараз загадка для вратаря, тому що Політило лівою ногою, так, Фонтанелло правою. Ну і Балашов ще там поруч. Політило. Вставлено Політило. Але б'є Фонтанелло. Рикошет. Франца! 2-1. Чорноморець виходить вперед. Джиммі Франца забиває свій перший м'яч в українській прем'єр-лізі. 2-1, Чорноморець виходить вперед у матчі з львівськими Карпатами, підіймаючи заповнені трибуни на ноги. Рикошет, стінка, видите, як недоработав вот, ігрок. Це вот, хто це, Федецький стоїть, да? Гірський. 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 Гірський недоработав зі своїм ігроком. Положення по зорою не було, ми констатуємо одразу. На одному з повторів це було помітно, момент удару, власне, зі штрафного. Подивіться, Григорчук побіг. Григорчук зараз Миколу Павлова викопав, звичайно.